Ранковий випуск новин до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас. Сувеніри та обереги, виготовлені власноруч, а також теплі речі передали бійцям добровольчого українського корпусу «Правий сектор» учні Ружичнянського навчально-виховного комплексу. Як це відбувалося, бачила наша кореспондентка Тетяна Ворожцова. Найбільше цінне, що може бути, це передача звідси. Це шоколадка, це банка згущенки, це все, що можна, це все, чого немає, вірніше, на війні, і там теплі шкарпетки, сухі. Тобто елементарні речі, які тут здаються елементарними, там є в найбільшій цінності того, що там немає цього. І коли ти приходиш з поля, там після двох діб розвідки, це найцінніше, що може бути деколи в житті. Так говорить про дарунки школярів доброволець Іван Мирний. Його побратим Олександр Попов додає. Діти збирали продукти, теплі речі. Воно також є дійсно необхідним, тому що це розходник, який дуже швидко потрібно поповнювати. Це не перша допомога, яку зібрали учні Ружичнянського навчально-виховного комплексу в зону антитерористичної операції. Заступник директора Олена Лазаревич каже, що разу охочих долучитися до благодійної акції більшає. Два рази на рік ми влаштовуємо в себе в школі таку акцію від кожного учня до кожного солдата. І ви знаєте, всі діти залюбки долучаються, всі батьки. На допомогу бійцям школярі плетуть маскувальні сітки, каже директор Ірина Миничук. Діти готують не тільки отакі подарунки. Ми плели цілу велику сітку, прикрашали її і робили її білою, для того, щоб можна було захиститися під час бою. Зробили величезну і передали її ще в минулому році. А в цьому році діти готували і шкарпетки, і теплі шапки, і рушники, і все передавали таке, що необхідно. Це підтримує бойовий дух солдат, який є так важливий на фронті. Активно долучилися до цієї акції і вихованці двох професійно-технічних училищ області, каже волонтерка Тетяна Баско. Вони чують слова вдячності від бійців і передають листи, передають листівки, передають те, що вони роблять. Хлопці завжди хочуть домашнього, смачного і, звичайно, хочуть найперше, найголовніше – це відчувати про те, що вони нам потрібні, а ми їм потрібні і що ми разом – сила. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр. На персональну виставку київської дизайнерки та ілюстраторки Ганни Ткач запрошують у Шепетівському музеї Миколи Островського. В експозиції, яка має назву «Галактика фантазій», зібрано понад 80 робіт мисткині. До слова, вона родом із Шепетівки, відкриття заплановане на 15-ту годину у четвер, 15 лютого. Як розповіла телефоном кураторка виставки Марія Юзлова, для творчості Ганни Ткач притаманне поєднання етнічних мотивів і футуризму. Роботи будуть, більшість з них графічні, виконані з кольоровими олівцями і лайнером, а також дуже багато буде робіт, представлених комп'ютерною графікою. Ще 6 моделей одягу, 3 моделі з колекції «Гуцульська рапсодія» і 3 моделі будуть представлені з колекції «Кіберпанк». Ось такі цікаві будуть нас мотиви, будемо все це поєднувати, якось намагатися дітей більше спрямовувати, не тільки дітей, от молодші Шепетівщини, щоб вони саме познайомилися з такими роботами, де поєднані етнічні мотиви та футуризм. Саме вона полюбляє працювати в такому напрямку непростому, разом з тим і цікавому для сучасної молоді. За словами Марії Юзлової, музейники пропонуватимуть невеликим групам відвідувачів виставки і майстер-класу з виготовлення одягу. Ми намагатися з підручних матеріалів створювати одяг. Це може бути кольоровий папір, будь-яка гофрирована бумага, там якісь нитки або тканина, навіть і целофанові пакети. Тобто використовувати такі на перший погляд речі, які вже не потрібні і не можуть бути вживані. Але ми будемо намагатися з них створити щось таке цікаве, сучасне, будемо креативно дітьми вчитися думати, якось так, щоб об'ємні такі в нас виходили моделі. Це всі новини на цю годину. Побачимось!